Добрий день. Ну, я хотів би уточнити, що мова йде про капітальний ремонт саме тротуарів, не повністю вулиці, яка там міняється дорожнє покриття і так далі. Але в рамках цього ремонту тротуарів, то дійсно заплановано деякі роботи, які, я не можу сказати, що прям нові, але сподіваюся, що такі підходи, вони стануть системними, і в нас практично всі вулиці, які ми потихеньку будемо робити, то вони будуть уже сучасними, відповідати вимогам часу. Ну, сама вулиця Банкова, ми зібралися тут не тому, що вона якась унікальна, хоча справді це вулиця в центральній частині міста. Тут дуже часто екскурсоводи, як я бачу, гостей нашого міста проводять, щоб побачити ті будинки-близнюки, які позаду мене. І зрозуміло, що той стан тротуарів, який там був, тут можна сміливо сказати, що на цій вулиці тротуари були жахливі, а напевно, що треба було звернути увагу на саме ці тротуари, тому що тут знаходиться школа, знаходиться ще один навчальний заклад. І логічно, що ми ці роботи розпочали і сподіваюся, що найближчим часом закінчимо. З чогось цікавого, це так звані антикишені, які можна зараз побачити тут. В тій частині. Тобто справа можна буде паркуватися, певна кількість автомобілів, може бути проїзд повністю забезпечено. Але також ми дещо розширили тротуари, які прилягають до школи, для того, щоб вони, по-перше, були комфортніші, по-друге, для того, щоб можна було зробити тут озеленення, тому що вулиця дуже порожня і замощена, і особливо влітку, та й взимку теж справляє таке не найкраще враження, як на чернівчан, так і на гостей міста. А в цілому хотів би теж поговорити про те, що роботи, будівельний сезон підходить до закінчення, роботи деякі вже закінчені, деякі закінчуються. Сподіваємося, що ми зможемо як мінімум до зими, так як того року, працювати, тому що те, що стосується вкладки бруківки, в принципі, ми на погоду, крім мінусових температур, особливо не будемо зважати. Так, де вже йде мова про укладку асфальтодорожнього покриття, так, там вже, звичайно, що треба буде звертати увагу на погоду і намагатися встигнути. Хоча практично всі підрядники без виключення, і ми віримо їм, тому що в нас є комунальні підприємства, де теж велика проблема з людьми. Не всі потерпають від нестачі людей і, на жаль, на багатьох об'єктах є затримки. Але, тим не менше, сподіваємося, що, враховуючи те, що ми раніше почали, то сподіваємося все-таки до зими закінчити всі роботи, які ми собі намітили цього року. Щодо озеленення, саме воно буде більш детально, це буде кущиці чи дерева? Ну, ми хочемо відійти від практики невеличких лунок біля дерев, тому що деревам потрібна вода, очевидно. І зробили, якщо ви звернете увагу, такі більш габаритні зелені зони, де можна буде висадити не тільки дерева, які більш комфортніше себе зможуть почувати, враховуючи площу землі, але і так само зможемо висадити різнотрав'я, кущі. Тобто це буде така цікава вулиця і ті кращі практики, які ми застосовуємо останніми роками, особливо останні 2 роки, то вони будуть збережені тут і ця вулиця зможе милувати око всіх, хто проходить нею. Сказали, що на решті вулиці також треба більше сучасного їх робити. На яких вулицях ще в майбутньому плануєте зробити саме такий ремонт з тротуарами? Ну, нам простіше говорити, напевно, що про вулиці, де проходить капітальний ремонт, тому що там, в принципі, вся вулиця переосмислюється. Взагалі підходи зараз і європейських країн в тому, що вулиця – це не про якусь технічну роботу, це про дизайн вулиці. Вони зараз намагаються залучити до роботи по дорогам і тих же архітекторів, ландшафтних архітекторів. Тобто вулиця має мати своє обличчя. Там, де капітальний ремонт, так, але ми розуміємо чудово, що в силу того, що в нас не фінансування обмежене, ми все-таки не можемо робити це настільки масово, тому що капітальний ремонт передбачає повну заміну мереж, а це зазвичай 60-70% всього кошторису. І це, як ви бачите зараз, я розумію, що люди тригеряться сильно на ці мільйони, але тим не менше є ціни такі, які вони є. Не проходять державну експертизу. Ми по деяким об'єктам, які дуже резонансні, ми взагалі ще судово-економічну експертизу замовляємо для того, щоб зняти всі питання, в тому числі і перед правоохоронними органами. Тому що, дійсно, люди там читають, правоохоронці теж ЗМІ. Часто, на жаль, є маніпуляційні заголовки, і люди тригеряться на них, і правоохоронні органи тригеряться. Ми вважаємо, що наша совість чиста, і так само, але судом має підкріпитися певними документами. Тому, якщо говорити про якісь невеликі бюджети і про те, де ми хочемо це змінити, то будемо концентруватися на невеличких вулицях, будемо концентруватися на
тротуарах, як, наприклад, цей тротуар з лівої сторони вулиці Бандери, тому що якусь невеличку частинку зробили, але якщо ви пройдетеся от по правій стороні до вулиці Університетської або вверх до вулиці Міцкевича, на жаль, тротуари дуже, дуже в поганому стані, і ну, їх треба буде зробити. Тут в нас плани на наступний рік на цю частину, на цю сторону тротуарів по вулиці Банковій є. Чи передбачено освітлення? Ні, тут ми не передбачали якихось ліхтарів. Тут є вуличне освітлення, вулиця невелика, цього світла більш ніж достатньо, як на мене, для того, щоб, щоб пройти нормально. Скажіть, будь ласка, а ці антикишені, що це таке і чому їх вирішили застосовувати? Ну, так, приклад, якщо ви звернете увагу тут, у нас же тут планується відкриватися, планує відкриватися центр підприємництва, було виграно грант нашим департаментом економічного розвитку. І от коли ми його відкриємо, якщо ви пригадуєте, там був такий невеличкий тротуар, де якась певна група, і так що проходять якісь заходи, ну навіть, в принципі, вийти немає куди. А так ми фактично зараз зменшуємо протяжність пішохідного переходу, що, звичайно, що комфортно для пішоходів. Ми понижуємо бордюри, що комфортно буде для людей з інвалідністю і взагалі для маломобільних груп. І ми збільшуємо простір для пішоходів. І так само часто ми спостерігаємо, коли нібито заборонено паркуватися близько до перехрестя. Але тим не менше на Радиві водії вони залишають свої транспортні засоби. І тут ми вже унеможливлюємо таку практику. Тобто вони просто теоретично не зможуть тут припаркуватися. Це вже треба бути повним неадекватом для того, щоб заїхати і припаркуватися тут на тротуарі. А так сформували антикишеню, і автомобілі зможуть паркуватися тільки в тих місцях, які будуть до цього призначені. Скажіть, будь ласка, чи ще десь застосовували таку практику? Бо люди показували фотографії, що ще на якихось вулицях теж є такі. Там, де капітальний ремонт, намагаємося такі речі враховувати. В принципі, зараз всюди ті вулиці, які ми працюємо, намагаємося робити антикишені саме з метою того, щоб водії не перешкоджали руху пішоходів і маломобільних груп населення. Тобто це хороша європейська практика, так, Щербанюка 100% там буде. Ну, я так не скажу зразу. Ну, в принципі, всюди, де ми зараз проєктуємо вулиці, от ми всюди, де є можливість, де передбачено паркування, ми намагаємося робити антикишені. Ще запитання? Скажіть, ви сказали, що фінансування на це обмежене. Можете сказати, скільки коштував ремонт цих тротуарів? Не на це обмежене. Взагалі ми кажемо, що якщо ми говоримо про всі види ремонтів, то мене деколи журналісти запитують, а скільки часу треба і скільки грошей треба щороку для того, щоб через 10 років ми прокинулись в іншому місті, там, де 90% доріг зроблені, де тротуари комфортні. І я кажу, що так, за такими орієнтованими оцінками, це 10 років, це треба мінімум мільярд щороку. А в нас, наприклад, на капітальний ремонт доріг є 180 мільйонів в бюджеті. Тобто це однозначно нам не вистачає коштів. Тобто ми можемо зараз проєктувати, навіть з тією кількістю людей, ми можемо спроєктувати доріг на мільярд і, можливо, більше. Але далі для виконання цих робіт, а як я сказав вже, то, в принципі, в кошторисі десь 60%, більше 60% займає саме перекладка мереж, влаштування, потім зворотня засипка, пошарове трамбування. Тобто це маса є робіт. От навіть на прикладі вулиці Щербанюка можна звернути увагу, що в нас левова частка часу – це заміна мереж і влаштування зворотньої засипки з пошаровим трамбуванням. Це величезні роботи, яких потім не видно. Звичайно, що люди бачать асфальт, бруківку, якісь там такі зовнішні там дерева. А насправді це величезні кошти. Та ж сама Щербанюка. От всі вулиці, які ми зараз проєктуємо, це, на жаль, про десятки, а можливо і сотні мільйонів гривень. Тобто є, ну, є такі кошториси, що просто приклад Південне Кільцева, це без заміни води і каналізації, яка буде по проєкту замінюватися. Вся Південне Кільцева разом з тротуарами, з зеленими зонами, це 320 мільйонів. А в нас 180 на все місто. Угу. Оце я про це мав на увазі, коли говорив про те, що не вистачає фінансування. А ремонт тут на Банковій скільки коштує? Якщо не помиляюся, то перемогла компанія з пропозицією 2,1 мільйона. Але по факту будемо бачити, коли вони виконають роботи, то будемо бачити вже фініш. Ну, ніби все тут рахували, тому що це ж не тільки про бруківку. Тут вдалося і додаткове це влаштування кишень, і озеленення теж, там якась певна сума є, яка значущою є. То десь так, орієнтовно 2 мільйони. Тобто такі тротуари, вони будуть покращуватиме стан для людей, наприклад, з обмеженим? Для всіх.
Для всіх. Воно буде комфортно. Звичайно, так. Да. Тобто будь комфортними. Бордюри не будуть там. А ми бордюри поміняли. Тобто, якщо ви звернете увагу, і зверніть увагу, будь ласка, ще от в районі переходів, вони вже є понижені, ці бордюри. То ми намагалися певну кількість бордюрів з пісковика зберегти. Отак, як приклад, вздовж Бандери, і теж сподіваємося, що ми їх трошки підріжемо і нам вдасться їх зберегти, тому що вони там, ну, можна довго сперечатися, вони там радянського періоду, не радянського періоду. Я особисто вважаю, що вони досить естетичні і досить автентичні, скажімо так. Тобто вони точно прикрашають місто. Тому будемо намагатися ці прийоми робити. Отут, наприклад, пісковик, який в районі Антикишень спробували зберегти. Далі вже перейшли на дійсно дорогий матеріал. Це бордюр з граніту, але він буде служити десятки років. Нагадайте, коли це завершить роботу? Я не пам'ятаю, коли закінчується договір, але цього року 100%. Ну, сподіваюся, наскільки я розуміюся на будівельних роботах, то тут роботи на 2-3 тижні. Добре, дякую. Угу. Це запитання по темі. Дякую. Всім гарного дня. До побачення.